Українські воїни – уособлення мужності, звитяги, відданості, професіоналізму. З такими словами до захисників України сьогодні звернувся народний депутат України Василь Петьовка. Наші Збройні Сили – це вже не просто військо, це символ для всього світу, а для кожного з нас – герої. Лише завдяки вам і вашій боротьбі ми зберегли нашу батьківщину, відкрили її для всього світу. Дякуємо за щоденні подвиги, за кожен клаптик звільненої від ворога української землі. Усі молитви кожного з нас про вас і за вас. Нехай всі небесні сили будуть з вами щомиті, аби якомога швидше ви повернулися із перемогою додому, до своїх рідних. Вічна слава Збройним силам незламної України! Народний депутат Владислав Поляк привітав Збройні сили України також. 25 лютого, коли вся країна перебувала у жаху та паніці, президент промовив слова, які назавжди закарбувалися у наших серцях. «Я хочу звернутися до Збройних сил України. Стійте міцно. Ви все, що у нас є. Ви все, що захищає нашу державу», – сказав Верховний головнокомандувач. Шановні військовослужбовці та дорогі ветерани, ви вистояли і завдяки цьому ми зберегли українську державність. Дякую, що ви захистили нас та наших рідних часто ціною власного життя. Ви справжні герої, подвиг яких житиме вічно. Нехай в кожній українській оселі лунають молитви за наших захисників. І з вірою в Бога бажаю вам здоров'я та благодаті, наголосив Владислав Поляк. Так само до вітань долучився і народний депутат України Валерій Лунченко. Жодні слова не можуть описати подвигу української армії. Увесь світ казав, що ви протримаєтеся кілька годин, максимум днів. Але ані ворог, ані всі інші не врахували сили вашого духу боротьби та єдності українців. І вже сьогодні ми бачимо, що український Давид поборе російського Голіафа. Зло ніколи не переможе, боляче та важко від кожної втрати на фронті. Схиляємо голови перед героями, яких не маємо права забути. Віримо у вас. Слава Збройним силам України!